Вітаю, друзі, з Володимир Степанович Зінченко розкаже абсолютно все, де ми знаходимося. Розповідь дуже цікава, слухаємо. Сьогодні ми хочемо посадити деревця, які ми купили нашою організацією «Свобода». Ми на зекономлені кошти купили горіхи, 250 штук, і сьогодні ми посадимо тут. Але коротко я вам розкажу частинку історії нашої України 20-го століття. Ми знаходимося? Ми знаходимося в селі Пестечевське, колишній хутір Барвінський. Його знають усі, як хутір Барвінський, але це тільки старожили знають, це наша історія. Бо там жив мельник, який 2 місяці в рік молов зерно, надавав послуги людям, хазяйнував. Води тут було не лишньої. 2-3 місяці в рік тільки мельник цей працював. Ну, нагадую, що це хутір Барвінський, так? Хутір Барвінський. Пестечевський вже перейменували потім, на спочатку. І всі називають, всі знають хутір Барвінський. Угу. І ця бабуся Галя, дочка того мельника, яка прожила до 96-го, здається мені, року. І вона ж відповідала, коли ми розчищали весь цей хутір, скільки не заїжджаємо бульдозер, посилаємо ескаватор, бензопилки, щоб розчистити і ці хащі прибрати. Ми туди не підемо. Ми туди не підемо, ось вони поруч. А і бабуся Галя гукає мене, каже: Володя, не лізь туди, там у голодовку мати з'їла 2 своїх дітей. Оце маленька історія, трагічна історія нашої України. А скільки таких хуторів і сел, і нас знову тягнуть і кажуть, та сторона воює, та воює Росія, і вона не хоче нас відпустити, та імперія. І нам треба від них тікати, відпиратись, об'єднуватись українцям, не дивлячись на політичні погляди, на партії, на все. Іти своїм шляхом, рухатися далі своїм шляхом. Цікаво, кажуть, там якийсь череп пішли, і це подивився. Я не думаю, що то череп, але це... Дивіться, я зараз просто розкажу, що, бо ми так череп, жарти жартами, але насправді, просто поясніть, що це, ми бачимо ото біле, що воно таке. Коли ми брали землю для будівництва греблі, то ескаваторщик... Гребелька, я так розумію, це оцієї греблі. Коли будували ставок свій новий, ескаваторщик розкопав 2 могилки. Тобто оце він робив оце тут надріз, да, отаке ковшом. І ми тоді зразу зупинили будь-які роботи, ніхто не знає. Тут ніхто не, тут не пам'ятає, навіть старожили, що тут було якесь поховання. Це історія також невідома, коли ми втратили церкви і архіви. Там і гроб був, там усе було. Це було офіційне поховання, але яке... Тобто це була якась, можливо, могила, могли кладовище, можливо, ще щось, да? Не невідомо, але що які це. Які поховання, невідомо. Якісь поховання були, тобто, а ви не зверталися, можливо, в якісь там археологічні там експедиції, щоб вони дослідили, що? Це не цікаво, тому що ми на храмі вони приїхали та, там спостережили, але ми привезли, бать, оце все Луда попросили, він прочитав пан архіду, ми ж не хотіли його зачіпати. Тобто ми от його не трогаєте, от воно в такому стані? Так, ну, і це... ми закриємо його, воно було закрите, а це осипалося. Ну це ж видно, що це людський череп. Ну так не дивися. І он, бачите, могилка, он труну видно. Справа, зліва дерево стрюкло. П'ята десятка можу видати. Так, так, так. Ми туди підходити далеко і не будемо. Ми отак подивилися, що могилка справді є, і справді обриси такі, як ніби це, як це було, могила. Дійсно, ніби це був гроб, але далі йти ми далеко не будемо, тому що ну, мені особисто дуже трошки моторошно із-за цього, що там бачу я. А значить, дивіться, мені невідомо, що тут за забудови дивні такі у цьому хуторі Барвінському, який належить, я так розумію, Володимиру Степановичу Зінченку. Принаймні, зараз це дізнаємося. Наскільки я бачу, місце просто неймовірно чарівне таке, окрім того, що ми там побачили за тим трупом, що там викопано, там скелет, там, ну невідомо що. О, а врешті-решт ми побачили тут лебедів, теж покажу вам лебедів. Побачили тут прекрасне оце водоймище. Взагалі я от вражений, що от на Лофичині отаке є цікаве місце. Пішли трошечки от подивимося. Ну от найцікавіше, як виявилося, що це рибацький, не рибальський, не повторюйте за мною дурацького, рибацький рай. Так от, все воно тут побудовано, наскільки дивно. От заборчик такий зроблений по-людськи. Володимир Степанович, вам лайк. О, дивіться, я от намагатимусь сюди зайти, але воно замкнуто. Тому все, що ми можемо побачити, це от такий прекрасний вигляд. О, ну і рухаємося далі, подивимося, що там далі. Без коментарів. Красота неймовірна.
Де за це? Це, я так розумію, для лебедів, бо ми підходили попередньо, тут отака, ну як, знаєте, як ото, пш, ну кажуть про жінок, що то як змія, ні, тут лебедь такий, от, пш, пішли. Пішли, подивимося будиночок. Ну не знаю, нам господар не дозволяв сюди знімати. Ну зараз попробуємо. Пішли познімаємо. Йой-йой-йой-йой. Чугунна сковородка. І вичищена головне. Ну принаймні все створено для того, щоб людям було цікаво, весело і могли енергійно проводити свій вільний час. Далі в будиночок. Далі в будиночок. Дивимося. Невже ми зайняли чийсь будиночок і знімаємо його без дозволу? Так, Wi-Fi у нас є, пароль не показує пароль. О, ну от і все, хай решта сажають дерева, а ми тут... Прошу. Да. Вудлище, все готово для... наживки, я надіюся, що черв'яків за нас накопали. Хоча тут наживка також уже є. Ну просто що ще тут необхідно? Весною прививаю, я постійно, я ніколи... А це що в нас? То що це в нас? Фундук. Горі фундук. А, так це фундук. Я зрозумів, це хороша штука. Фундук, що то? Ага. Так, ми йдемо туди, так? Так, потяг. От дивіться, я навіть сажу тут на хуторі Барвінському, от фундуки сажу. Пішли. Так, хто держа один? Давайте я подержу. Ні, це я вже тільки на камеру дуже, а так не буду. Це для історії. Да. І згадай, пам'ятай, тепер треба сюди. Володимир Степан, це ж не фундук. Фундук. Оце. Фундук. І це фундук. Грець, я... лісовий горіх, тільки да. Культурний. Різні сорти, 4 сорти, різні по групах стиглості, щоб вони легше переопилялися. Але тепер треба пану Сенику буде сюди приїжджати і поливати. Ні, ну насчет поливати, то коні. Ви приїдете, я так зрозумів, вас довго ми чекали. Нічого, в мене тримати краще вийде. Так, а це? Це ось. Тільки. Сьогодні садим тільки горіх. Я зрозумів. Ну, більше 600 грецьких горіхів на цих горбах. Бачите, ось такі лучки. Поливали і понизу 50 весною посадили. Та й прийнялося 80% садили в ямках. Ну, буде пам'ять про нас. Буде пам'ять. Свій... Да. Єдине, що скажіть ж моїм підписникам, що воно охороняється. Воно охороняється, і я надіюсь на людську совість. І поки що тут не викопали, не вкрали ні одного, але як хто захоче вкрасти, беріть хоч лопатку, викопайте, не пошкодьте, будь ласка. Ура. Ну може, яка собачка прибіжить, ну нічого, що зробиш. На початку починали ми ці засаджувати горби, 450 липок посадили. Так як я і дід, і батько, і я пасівки тримаємо, та і липа, це українське дерево, легке дерево, яке дає нам наснагу. І завжди за липою піснів, скільки є. А липи цвітують. Так, так, так. І посадку посадили, мабуть, не знаю, в Україні чи садив, чи хто таку посадочку. Це посадочку ми посадили у 2010 році, за яку мене критикували, що він посадив без дозволів.
ну зато вона росте і буде пам'ять наша. А дозволи, вони повинні прийти і сказати, ми вам все узаконимо, ви тільки робіть. От тобі інвестиційна няня, тільки де воно? Спільною працею змінимо світ на краще!